Вітаємо вас у прямому ефірі. Вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Коротко про головне. Полтавські активісти виступають проти люстрації начальника обласної міліції Івана Корсуна. На Полтавщині оголошено конкурс «Жінка року 2014». Громадські організації та трудові колективи можуть запропонувати свої кандидатури для участі у конкурсі. Полтавець вирощував коноплю у квартирі. Відкрито кримінальне провадження. Працівники ДАІ вшанували пам'ять загиблих на автошляхах. З початку року на Полтавщині жертвами ДТП стала 161 людина. З професійним святом у Палаці дозвілля «Листопад» вшанували полтавських працівників культури. Збірна Полтавської області з армспорту здобула на Кубку України 18 медалей різного ґатунку, 5 з яких – золоті. Служба безпеки України розсекречує 140 тисяч архівних справ для проведення люстрації в органах державної влади. Про це повідомив радник голови СБУ Маркіян Лубківський на брифінгу у п'ятницю. За його словами, це справи різного формату, зокрема доповідні, звітні та інформаційні документи, у яких є велика ймовірність згадок про позаштатну роботу агентів на КДБ. Радник також наголосив, що перевірки будуть гласними і стосуватимуться не лише працівників СБУ, але й усіх державних посадовців. Процедура люстрації буде прозорою, тому ми закликаємо представників громадськості долучитися до цієї роботи, додав Лубківський. Унаслідок обстрілу проросійськими терористами понтонної переправи поблизу населеного пункту Нижній Луганської області один український військовий загинув та ще один отримав поранення. Про це на брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Він додав, що точним артилерійським вогнем у відповідь мінометні розрахунки ворога було знищено, а українські десантники провели зачистку навколишньої місцевості від коригувальників вогню та диверсантів. Диверсійна група противника була розбита та відступила, наголосив речник РНБО. Закон про люстрацію потребує доопрацювання, переконані представники громадських організацій Полтави. Про це вони заявили, зібравшись під стінами обласної державної адміністрації. Активісти виступили проти відсторонення з посади начальника головного управління ОМВС України в області Івана Корсуна, якого звільнено за наказом міністра МВС Арсена Авакова, відповідно до закону України про очищення влади. Як допомагала громадськість в роботі міліції, так і міліція в роботі громадськості. Це не якісь там корисливі мотиви, не якісь речі, які зі знайомствами пов'язані. Але у нас громадські організації дуже велику зробили роботу саме завдяки Корсуну по боротьбі з поширенням наркотиків у нашому місті Полтава. І в Кременчузі активісти підтверджують. І ветерани міліції, звертаємось до президента, до прем'єр-міністра, до голови Верховної Ради, до міністра внутрішніх справ з проханням припинити дію цього недосконалого закону. Він абсолютно правильний, але, повторюсь, він недосконалий. Його треба доопрацювати. У першому півріччі поточного року підприємствами та організаціями Полтавської області за рахунок усіх джерел фінансування освоєно 3,8 мільярда гривень капітальних інвестицій. Обсяг освоєних капітальних інвестицій у розрахунку на одиницю населення області з початку року становить понад 2,5 тисячі гривень. Про це повідомляє Департамент економічного розвитку Полтавської обласної державної адміністрації. Понад три чверті загального обсягу капітальних інвестицій освоєно підприємствами та організаціями Комсомольська, Полтави, Кременчука та Глобинського району. Головним джерелом фінансування капітальних інвестицій, як і раніше, залишаються власні кошти підприємств та організацій. Обсяги прямих іноземних інвестицій протягом першого півріччя в економіку Полтавської області становили майже 39 мільйонів доларів США. Голова Полтавської обласної ради Петро Ворона, який зараз перебуває у лавах захисників України, привітав хліборобів Полтавщини із намолотом 4 мільйонів тонн зерна. У вітанні, зокрема, говориться: «З радістю сприйняв звістку про вашу трудову перемогу. Намолот понад 4 мільйонів тонн зернових цьогорічного врожаю. Від імені депутатського корпусу висловлюю щиру вдячність усім вам за невтомну працю, самопожертву та патріотичну відданість рідній землі. Пишаюсь тим, що попри усі труди,
труднощі. Полтавський край був, є і залишається щедрою житницею України. Хвала трударям за запашний коровай на столі – символ мирного життя, достатку та благополуччя. Низький уклін творцям продовольчої безпеки, які піклуються про державу та її захисників. Честь маю, слава Україні! Петро Ворона, голова обласної ради. Низка громадських організацій у Полтавській області оголосила про початок обласного конкурсу «Жінка року 2014». Громадські організації чи трудові колективи можуть зробити подання на кращих своїх представниць для участі у конкурсі. Конкурсанток оцінюватимуть у номінації «Жінка у мистецтві, освіті, науці, медицині, бізнесі, журналістиці», «Жінка-волонтер», «Жінка-громадський діяч» та «Жінка-захисниця вітчизни». І це, кажуть організатори, ще не всі номінації. Одночасно оголошується конкурс серед журналістів на краще висвітлення ролі жінки у різних галузях суспільного життя. Матеріали на конкурс подавати до 31 січня у кімнату 132 у приміщенні Полтавської обласної державної адміністрації. Вулиця Жовтнева, 45. Чому ми починаємо не просто конкурс, як конкурс, і не конкурс заради конкурсу. Ми піднімаємо на більш високий щабель і розпочинаємо унікальну програму, якої аналогічної якої немає в Україні. Програма підвищення соціальної і економічної спроможності жінок. Конкурс буде одним із інструментів забезпечення реалізації цієї регіональної програми. Прокуратура Полтавщини виявила порушення екологічного законодавства на понад 50 мільйонів гривень. Одне з підприємств без спеціального дозволу на користування надрами здійснювало видобування підземних прісних вод. Як наслідок, державі завдано понад 50-мільйонні збитки. Про це повідомив начальник відділу правозахисної діяльності в екологічній сфері прокуратури області Сергій Чинчик. Зареєстровано кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 «Зловживання повноваженнями службової особи». Обою юридичної особи приватного права та частиною 2 статті 240 порушення правил охорони та використання надр Кримінального кодексу України. Досудове розслідування проводить слідче управління ОМВС України в області. У Гребінці відновили зруйнований 8 січня цього року пам'ятник Володимиру Леніну. Про це повідомив місцевий сайт «Гребінка». Пам'ятник висотою близько 5 метрів, збудований з гіпсобетону та перебуває на балансі місцевої комунальної служби. Історичної чи архітектурної цінності немає. У пам'ятника була відбита верхня частина – голова вождя пролетаріату. Нагадаємо, що голова обласної державної адміністрації Віктор Богайчук зобов'язав керівників усіх районів до відзначення у листопаді річниці Голодомору геноциду усунути усі символи тоталітаризму. 2005 року Генеральна асамблея ООН запропонувала світовій спільноті у третю неділю листопада поминати жертв дорожньо-транспортних пригод. Працівники обласного управління ДАІ поставили у Свято-Успенському храмі свічки у пам'ять про загиблих на автошляхах та вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Тільки цього року на шляхах Полтавщини сталося 857 ДТП, у яких загинула 161 людина. Понад 1100 травмовано. Найбільше аварій, за спостереженнями працівників ДАІ, трапляється на межі осені й зими та весни й літа. Пізньої осені з'являються густі тумани та ожеледиця, і досить часто водії не встигають зорієнтуватися на дорозі так швидко, як влітку. Та й невчасно замінена гума іноді призводить до аварійних ситуацій. Навесні ж на автошляхах з'являється багато двоколісного транспорту – велосипедів і скутерів. Зібралися працівники Державтоінспекції разом з духовенством, яке запросили, повспоминали тих людей, які загинули в дорожньо-транспортних пригодах, помолилися за них. І в даний час ми прийшли до церкви, щоб поставити свічечки. Запозичив закордонний досвід вирощування у домашніх умовах от тільки не якихось екзотичних рослин, а конопель. Про те, що на балконі однієї з квартир у Полтави нібито бачили листя конопель, правоохоронцям повідомили небайдужі місцеві жителі. Як події розгорталися далі – у сюжеті за матеріалами обласного ОМВС. Про підозріле листя на балконі однієї з квартир дільничному інспекторові повідомили літні люди. Правоохоронці переконалися, листя справді схоже на конопляне, тож і завітали із перевіркою.
Оглянули помешкання із дозволу її мешканців. У квартирі була повна антисанітарія. Проте кілька кущів конопель господар вирощував у ідеальних для рослин умовах. Температура та вологість повітря регулювалися спеціальними приладами. Освітлення здійснювали за допомогою спеціальних ламп. Також було виявлено у великій кількості рідини для підвищення росту даних рослин. Як з'ясувалося, чоловік упродовж кількох років курить марихуану. В інтернеті і знайшов, як вирощувати коноплі вдома. Ви знали, що це є передбачена кримінальна відповідальність? Так, знав. Чому цим займалися? Ну, для лічного употреблення, щоб как бы, зняти боль. Ну і взагалі просто це как бы, нравиться мені, як сам процес вирощування. Мешкав затриманий із матір'ю та братом. Вони були категорично проти такого городу у квартирі. Проте чоловік, як він сам говорить, настояв на своєму. Тепер же проти нього розпочато два кримінальні провадження – за незаконне вирощування конопель та незаконне виготовлення і зберігання наркотичних засобів. Усі вилучені у квартирі рослини та пристрої направлені до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при обласному УМВС. На Полтавщині кількість захворювань на туберкульоз спочатку 2014-го зменшилась на 7% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Недугу виявлено у 597 людей. Це на 46 менше, ніж торік, повідомляють в обласному клінічному протитуберкульозному диспансері. На 20% зменшилася і смертність від цієї недуги. Поліпшення епідемічної ситуації спостерігається і в самій Полтаві. Проте, говорять лікарі, проблема залишається. Від зараження інфекційною хворобою не застрахований ніхто. Підчепити недугу можна у громадських місцях, транспорті чи магазині. Найбільший ризик захворіти у людей, які зловживають алкоголем чи наркотиками, постійно контактують із хворими. Небезпека чатує і на курців та людей похилого віку, які мають знижений імунітет. На Полтавщині рівень захворюваності констатують фахівці вищий за епідпороговий. Найчастіше хворіють люди, які не мають постійного місця проживання і роботи. Завдяки все ж таки роботі в дитячій службі, а на сьогоднішній день приділяється велика роль і в рішенні проблем туберкульозу і загальні лікувальні мережі, а також неурядовим організаціям і місцевій владі. Нам все ж таки вдалося не так стрімко піднімати ріст захворюваності. На сьогоднішній день ми займаємо десь 5-6 місто ззаду серед областей з найменшою захворюваністю. Посилилася загроза поширення сухот і через масові переселення людей зі східних областей, розповідає Володимир Печериця. Щодо сільських мешканців, ріст захворюваності зменшився на 2%. Ми робимо і розгалужуємо нашу допомогу завдяки загальній лікувальній мережі, завдяки все ж таки пересувним флюорографічним установкам. Кількість захворілих на туберкульоз зменшилася і у Полтаві, поменшало і смертельних випадків. Якщо в тому році їх було за 130 чоловік, то на сьогоднішній день їх 109. Зменшилась кількість і хворих, які померли від туберкульозу. В цьому році лише тільки 3 хворих померли від туберкульозу за цей період. Минулого року їх було 9. Лікуватися від сухот дорого і довго, зазначають лікарі. До того ж, тривалий час в області не було усіх необхідних протитуберкульозних препаратів. Завдяки все ж таки старанням департаменту охорони здоров'я, який зміг повлияти на депутатський корпус, який на сьогоднішній день виділив кошти для лікування цих хворих. Реорганізація фтизіатричної служби на Полтавщині, за словами лікарів, допомогла своєчасно виявляти хворих. А якщо ми їх виявляємо, значить ми їх ізолюємо. Якщо ми їх ізолюємо, ми проводимо лікування. А якщо проводимо лікування, значить виходить те, що ці хворі через 2-3 тижні перенесуть нести загрозу всім іншим своїм друзям, близьким, рідним. Дитяча захворюваність на туберкульоз у Полтавській області удвічі менша порівняно із середнім показником по Україні. Напередодні Дня працівників культури у Палаці дозвілля «Листопад» у Полтаві вітали кращих працівників галузі культури. Репортаж Олексія Гнипи та Ольги Боцули.
У залі листопаду бібліотекарі, музейники, театральні і клубні працівники, музиканти, художники, професіонали і аматори. Нині у них професійне свято. Катерина Передерій, викладач зі стажем у музичній школі, пропрацювала 35 років. Говорить, українська пісня супроводжує її все життя. За ці роки, що я пропрацювала, значить, через мої руки пройшло безумовно багато дітей. Є діти, які продовжили мою справу, закінчили училище і інститут. І, значить, стали музикантами. Багато не стали музикантами, але я думаю, що частину свого серця і своєї душі я залишила в них. Головне для викладача, вважає художник Денис Городничий, розгледіти таланти дитини. Працюючи разом з ними, я і сам дуже часто беру багато цікавих прикладів. В них багато в чому можна повчитися, багато що можна перейняти, бо діти, вони ще не мають якоїсь прив'язаного до чогось погляду, вони безпосередні і більш щирі в мистецтві, ніж дорослі художники. Полтавський міський голова Олександр Мамай привітав зібрання із професійним святом. Чимало запрошених на урочистості отримали грамоти, нагрудні знаки, 500 гривень грошової премії. На розвиток закладів культури їхнім керівникам дарували сертифікати на суму від 20 до 230 тисяч гривень. Серед подарунків – два сертифікати на отримання однокімнатних квартир. Новосілля справлять завідувачка бібліотеки та подружжя митців. Свято завершилося концертною програмою. Збірна Полтавської області з армспорту нещодавно здобула на Кубку України 18 медалей різного ґатунку, 5 із них – золоті. Валерій Пашнін та Андрій Іванов побували на тренуванні атлетів та бачили нагороди наших спортсменів. Армреслери Полтавщини, мабуть, найсором'язливіші спортсмени. Ледь бачать камеру, як розбігаються у різні боки. Проте бути аж занадто скромними у них причин немає, адже збірна Полтавської області з армспорту нещодавно здобула на Кубку України 18 медалей різного ґатунку. 5 із них – золоті. Цей результат дозволив полтавцям бути другими у загальнокомандному заліку. Першими стали господарі Кубку – харків'яни, а третіми – кияни. Я не жалію, що я туди поїхав, заробляв. На лівую руку третє місце, виповнив розряд кандидата мастера спорту. Полтава дуже добре показала результат. Не менше за свого товариша по команді перед камерою хвилюється і новачок в армспорті Василь, який займається усього півроку. Це було для мене перші змагання, пробні, то дуже важко було. Тренуватися учасникам збірної області у Полтаві доводиться в залі, де часто буває холодніше, ніж на вулиці, а світло забезпечують усього дві лампи. Проте вони не переймаються, є дах над головою та необхідне устаткування, і то добре. Головне, щоб були спортивні спорядження, тут їх вдосталь, всім вистачає всього, тому нарікань на холод і світло ні в кого ніяких немає. Тренуються полтавські атлети під керівництвом Лілії Занько. Вона і навчає, і сама бере участь у змаганнях. Як кожен тренер для Володимира, є вимогливим тренером, вимагає від своїх учнів, щоб вони показували максимальних зусиль, викладались на повну. Але з того ж самого боку я ніяким доброю людиною. У полтавському манежі на стадіоні Ворскла більше 60 спортсменів-інвалідів області змагалися з легкої атлетики. Там побувала і наша знімальна група. За манерою бігу важко відрізнити цих спортсменів із обмеженими можливостями від справжніх професіоналів. Усі вони зібралися на чемпіонаті області з легкої атлетики серед інвалідів. Більше 60 спортсменів приїхали із Полтави, Кременчука, Комсомольська, Лубен, Пирятина та Червонозаводського. Ці змагання у нас традиційні. Проводимо ми їх два рази в рік. Це зимовий чемпіонат області і літній чемпіонат області з легкої атлетики. Спортсмени змагалися у стрибках у довжину та бігу на різні дистанції. Це єдиний спосіб виразитись інвалідам. Тут мені дуже подобається. За цей час я багато разів участвувала в соревнованнях. Наші змагання закінчилися. Я вас вітаю з
Зараз буде нагородження. Всі наші спортсмени, найкращі спортсмени, будуть відібрані в збірну області. Під час нагородження почесні грамоти вручили багатьом найкращим учасникам змагань. Ми знайшли можливість організувати це все і зробити для настоящих спортсменів праздник. За два перших місця. А на цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу. Далі інформація на правах реклами. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 2-7, вдень 10-15 градусів тепла. У Полтаві вночі 3-5 вище нуля, а вдень 12-14 градусів тепла.